Не більше 3 покупок з іноземних інтернет-крамниць на місяць можна буде здійснити безмитно. За четверту доведеться платити податок у 20%. Така ініціатива Міністерства фінансів України боляче вдарить по гаманцях пересічних українців, адже йдеться про кількість товарів, а не посилок. Аби кошти не пливли повз бюджет, збираються створити спеціальну електронну систему, яку контролюватимуть фіскали. Програма буде відслідковувати, скільки покупок зробив той чи інший отримувач. Крім того, митників також хочуть законодавчо зобов'язати перевіряти кожну посилку. Хоч оглядати посилки митники мають право без обмежень. Нинішнього числа працівників митних органів вистачить на огляд не більше 5% відправлень. А для поштових та експрес-посилок цей відсоток ще менший. Законодавчо дії митниці будуть однакові. Щодо, що після такого законопроекту. Зміниться тільки швидкість роботи. Тепер кожну посилку доведеться перевіряти, скільки разів до цього завозив одержувач і чи не перейшов він дозволений ліміт. Це призведе до того, що одержувачі будуть тижнями чекати митного оформлення. У Мінфіні запевняють, що контроль кількості посилок здійснюватимуть не в самій межі, щоб не створювати черги та затримки, а вже на території країни, кур'єрськими службами через запит до Державної фіскальної служби. Онлайн-покупці таким змінам не раді. Віктор, один з них, вважає, що це черговий ринковий перерозподіл. З його слів, влада таким чином лобіює великі компанії. На жаль, сьогодні влада діє, як на мене, катастрофічно погано, тому що коли ми йде мова про прозорість, про відкритість, про доступність, та ще про багато хороших таких речей, які існують в цивілізованих країнах, на жаль, влада намагається в нас все контролювати, намагається влазити в ті сфери, які, в принципі, як на мене, не потрібно влазити. Натомість чиновники стверджують, що нововведення не повинно торкнутися звичайних громадян, відзначаючи, що 3 покупок на місяць для особистих потреб має вистачити всім, а щоденним ввезенням товарів без сплати ПДВ і мита користуються переважно сірі імпортери з метою одержання надприбутку.